Вітаю 23-го. У столиці ви дивитесь випуск. СТН на телеканалі «Київ». Студія Олекса Кіпкала. Далі будемо говорити про таке. На здоров'я і очищення від гріхів українці та іноземці, чиновники і політики пірнали у Йорданську воду. Зелений наче зібрався на говерло. Чому падає національна валюта з початку року і чи вирветься долар за поставлені у бюджеті рамки? 10 років на сценарій, 40 днів на зйомки, 2 мільйони доларів бюджету. Як знімають фільм про героїв Крут? У лікарні помер 30-річний поліцейський, якого поранили під час перестрілки у центрі Одеси. Ще двоє правоохоронців та випадковий свідок залишаються в лікарні. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив радник начальника поліції в Одеській області Руслан Форостяк. Правоохоронці проводили затримання чоловіка, який перебував у розшуку за кримінальний злочин, а той відкрив вогонь з пістолета-кулемета. У будинку, де він переховувався, виявили тіло спільника. За попередніми даними, між ними був конфлікт. Стрільця ліквідували, при ньому знайшли 4 осколкові гранати. А у приміщенні затримали ще 2 раніше засуджених чоловіків та натрапили на вхід у катакомби, де виявили цілий арсенал саморобної зброї, а також міні-цех з її виготовлення. Місцеві видання повідомляють, що стрільцем був 57-річний проросійський активіст Валентин Дорошенко. Він називав себе членом партії Сталіна, був лідером об'єднання «Зубр» за Україну, Білорусь і Росію, брав участь у подіях на Куликовому полі у 2014 році. Дорошенко вихватив предварительно автоматичне огнестрельне оружие, пистолет-пулемет калибра 9 мм и в упор осуществил стрельбу сотрудников полиции. Первоначальное ранение получил оперативник, 5 попаданий в грудь. После этого получил ранение водитель в бедро и также участковый, который получил ранение в туловище. Тепер до війни на Донбасі. Російсько-окупаційні угруповання продовжили обстріли. Сьогодні станом на 6 вечора зафіксували 2 обстріли позицій Збройних сил України. На Світлодарській дузі біля селища Луганське ворог вдарив по наших оборонцях з міномета калібру 82 мм. А біля станиці Луганської влаштували короткочасний обстріл зі стрілецької зброї. На інших ділянках фронту тихо. Про втрати серед українських бійців не повідомляють. Чи варто найближчим часом чекати подальшого знецінення гривні? Які причини цього процесу та що може, коли не зупинити його, то бодай сповільнити? Дізнавалась Лариса Зубенко. Ціна за 1 долар вже сягнула позначки 28 гривень 77 копійок. Експерти заспокоюють, це лише сезонні коливання. Зараз на курс долару впливає звичайний сезонний фактор. Нагадую всім глядачам каналу «Київ». Січень 2017 року, згадайте. В січні 2017 року курс долара дійсно зріс до неймовірно. 27,7 було, а вже в березні було 26. Було, і те саме зараз буде. Міжнародні позики ситуації надовго не виправлять, кажуть економісти. Адже Україна давно сидить на кредитній голці, за яку доведеться розплачуватися. Я не прибічник того, щоб співпрацювати з Міжнародним валютним фондом саме в такому контексті, в якому ми працюємо вже за період нашої незалежності. Тобто, на жаль, що ми зараз бачимо, ми беремо нові кредити, погасимо старі кредити і цей сніжний ком кредитний, він росте з кожним роком, все більше і більше стає. На сьогоднішній день вже загальний сукупний зовнішній борг України державний, він збільшує більше, ніж 80% валового внутрішнього продукту України. Тобто це критична цифра, насправді, яку ми вже перейшли. Міжнародний валютний фонд дає гроші Україні не безкоштовно, а хоче їхнього повернення. Це кредит, який вони хоче під маленьку ставку, але хочуть повернути назад. І вони дуже сподіваються, що в результаті реформ Україна стане здатна повернути ці гроші. За рахунок постійного кредитування за кордону українська влада йде по колу. Не маючи внутрішніх важелів для регулювання економіки, вважають експерти. Уряд опинився в дуже специфічній ситуації. Своїх грошей для того, щоб бути при владі, немає. Економічні реформи не проведені, гроші не заробляються. А міжнародні кредитори не готові фінансувати Україну тільки по тій причині, що вона воює з Росією. На жаль, на суттєве зменшення ціни за умовну одиницю українцям чекати не варто. Долар по 8 залишається лише приємним спогадом. Долар по 8, по 15 під час цього стрибка і навіть по 20 – це буде лише історія і архів української економіки. Жодного варіанту того, щоб гривня стала сильнішою і отвоювала позиції краще, ніж мала до 2017 року, на жаль, ми не маємо.
А проте курс долара коливатиметься в межах запланованого у бюджеті. До кінця року, я думаю, що ми вийдемо до того показника, який закладений у бюджет, це 30 гривень за долар. Є ще один фактор, який буде стимулювати, так би мовити, державний регулятор, це Національний банк України, втримувати курс долара і завершувати 2018 рік саме з таким курсом. 30 гривень за долар – це те, що у 2019 році будуть вибори. Тож панікувати і скуповувати валюту експерти підстав не бачать. До того ж, за якийсь час має бути сезонний спад курсу. Лариса Зубенко, Олег Татарінов, телеканал Київ. Ще один дитячий садок з'явиться у столиці навесні на перетині вулиць Княжий Затон та Анни Ахматової. Про це заявив мер Віталій Кличко під час інспекції будівництва садка. Дошкільний навчальний заклад зможе прийняти 260 дітей. Загальна вартість будівництва – близько 120 мільйонів гривень. І цей садочок по-своєму унікальний. Більше розкаже Катерина Бенько. Ще майже рік тому тут був пустир, а зараз сучасний триповерховий дитсадок з басейном, просторими спортивною та актовою залами. Також тут великий харчовий та медичний блоки, кабінети логопеда і психолога. А для дітей з обмеженими фізичними можливостями встановлять пандуси та ліфт. Це дитячий садок, можу сказати, найсучасніший. Все обладнання, яке стосується утеплення, енергозбереження, всі технології, які використовуються, ми залучили. Останні зараз штрихи. Наразі дошкільний заклад на 95% готовий до експлуатації. На сьогодні у нас залишилося тільки незначний обсяг опорядження на третьому поверсі і незначні роботи, щось підправити, щось доробити. Невеличка затримка була викликана погодними умовами. У садку утеплений фасад та сучасна система вентиляції. Також уже обладнали зовнішні та внутрішні відеоспостереження, домофонний зв'язок на вході на територію та в саме приміщення. В актовій залі встановлять сучасне музично-звукове обладнання, проектор та мультимедійний екран. У цьому закладі буде нове освітнє середовище. Це те, на що ми очікуємо. Це такі предмети, як жива підлога, завдяки якій дитина може, граючись, розвиватися і здобувати певні знання. Це і кімната психологічного розвантаження. На території закладу 14 групових майданчиків з тіньовими навісами, а також передбачений гідромайданчик для загартування дітей у літній період. Навесні тут озеленять територію, газони обладнають системою поливу. Крім будівництва дитсадка на Княжому Затоні, цьогоріч міська влада планує повністю реконструювати ще 7 дошкільних закладів, які зможуть прийняти майже 900 дітей. Таким чином місто поступово намагається вирішити питання нестачі місць в дитячих садках. Наше завдання – зробити так, щоб черги найближчі роки вже взагалі не існували. Катерина Бенько, Андрій Гегеля, телеканал Київ. Сьогодні за юліанським календарем пройшло одне з найбільших і фактично останнє різдвяне свято – Богоявлення і Хрещення Господнє у річці Йордані. Кияни за давньою традицією, хай які морози, зранку святкують водохреща на берегах українського Йордану Дніпра. У гідропарку біля каплиці Хрещення Господнього сьогодні чин Великого Водосвяття здійснив патріарх Київський і всієї Руси України Філарет. А кияни не лише набирали святу воду додому, а й занурювалися у Дніпро, змиваючи гріхи. Ця вода потрібна для освячення будь-чого, насамперед кожного із нас. Споживати для освячення для здоров'я, для очищення душі від гріха, освячувати квартири, дома, скотину, поля, все. Тому що ця вода свята. І Господь освятив її Духом Святим на нашу користь. В першу чергу здоров'я, настроєння хороше, праздник такий, гляньте, скільки людей. Ми з подругою, ми взагалі моржували раніше. І свято у вас. Много, да. Класно. Обалдеть. Заходиш, то трошки така крижана, здається, але коли виходиш, то вона така вже така тепленька, і трохи так покали. Для мене це свято. Це свято духу, це свято для мене відродження нового життя. Це символізує для мене початок справжнього нового року.
Від самого ранку святкували водохреща на Оболонській набережні. Там чин великого водосвяття здійснив предстоятель Української православної церкви митрополит Онуфрій. Тим, кому забракло духу пірнути в освячений крижаний Дніпро, блаженніший порадив, бодай, змочити обличчя і руки. Сьогодні звершується велике освячення води в багатьох церквах, на багатьох річках, на багатьох водойомах. І це не зводить Божу благодать на всі води, які є. І вони освящаються, тому що води мають спілкування одне з другою. Вирішили не порушувати народних звичаїв на водохрещі столичні чиновники. Хоча й не всі, але багато хто пристав на пропозицію Віталія Кличка із самого ранку разом зануритися у крижаний Дніпро. Мер столиці переконує, що акція була добровільною. Але пожартував, звертаючись до керівників районів і своїх заступників, що наступного року тих, хто погано працюватиме, залишать в Ополонці надовго. Та відзначати свято командою, кажуть, уже традиція, а от місце змінюють щороку. Це гуртування команди, з одного боку, з іншого боку традиція. Ну і головне, ми зараз знаходимося в парку Наталка. Воно стало вже улюбленим містом для відпочинку. Це золотий стандарт парків. І наступної весни ми зробимо 10 парків, буду такого ж самого рівня, як парк Наталка. Чудове відчуття, вода тепла, настрій бодрий, для здоров'я. Потрібно такі речі робити. З вірою треба заходити, з вірою виходити. Сценарій стрічки «Крути 1918. Захист» створювали 10 років, але врешті за 40 днів і 2 мільйони доларів її закінчать. Не зупинила творців навіть неможливість знімати бій безпосередньо під Крутами, адже там вже стоїть меморіал полеглим героям. Вони знайшли схожу локацію. Якими були останні дублі в новому українському фільмі, бачив Юрій Орловський. Безперервний снігопад, безліч техніки і українські 300 спартанців у військових одностроях початку 20-го століття. Це зйомки фільму про героїв Крут, якраз у сторіччя бою. Негода тільки на руку, кажуть творці стрічки. Ця сцена – це початок бою, бо бій почався з 9-ї ранку і тривав до настання темряви. Ми знімаємо ранок, коли сталися непередбачувані ситуації. Коли в Крутах дізналися, що повстали червоні на Арсеналі, повстала п'ята колона, і частина військ, які мали б утримувати Крути, пішла на Київ. Образи, зізнається автор ідеї, збірні, і кілька головних героїв увібрали у себе риси реальних учасників бою. Одного з таких персонажів перевтілився актор Євген Ламах. На початку він каже, що мені не потрібна війна, в мене в сім'ї батько і брат військовий, мені цього вистачає вдома. А я хочу бути картографом, в нього поставлена ціль, до якої він прямує. Але там через деякі події він все ж таки вирішується піти і захищати, як він каже, кожен громадянин повинен захищати свою свободу. Це художня лінія стрічки, де два брати стоять по різні боки барикад та ще й кохають одну дівчину. А в основі фільму – спогади єдиного професійного військового у битві під Крутами – командира Аверкія Гончаренка. Він після тих подій там емігрував в Америку і там видав свої щоденники. І завдяки його щоденникам взагалі ця історія стала відома. От. І тому мені, звісно, було цікаво зіграти. Оригінальну зброю для фільму збирали по всій Україні, щоб оснастити нею до 200 акторів. Бався такий ось штик, так назву його австрійський штик, ну, образця австрійського. І от такі от, така зброя використовувалася під Крутами. А щоб батальні сцени були максимально реалістичними, до їх відтворення залучили бійців Національної гвардії. Я бачу велике старання знімальної групи зробити так, щоб глядач відчув себе в центрі подій. Я вважаю, що їм це вдасться. Ну і ми знаємо, що ці люди, вони знімали фільм «Гвардія», і їм це вдалося. Залишилося ще 2 дні зйомок, після чого команда приступить до монтажу. А вже в жовтні цього року ми зможемо побачити результат у всіх кінотеатрах України. Тож очікуємо на цей новітній погляд на початок боротьби з лютим ворогом. Боротьби, яка триває і нині. Фільм «Крути 1918. Захист», кажуть творці, аж надто перегукується із сьогоденням. Хоча ці події відбувалися 100 років тому, вони актуальні сьогодні як ніколи. Тобто історія повторюється. Все, що відбувалося тоді, в принципі, відбувалося і
в наш час на Майдані. Тобто молоді люди пішли захищати свою свободу, пішли захищати свою країну. Попри велику кількість батальних сцен, їх відтворять коректно, тож обмежень за віком стрічка не матиме. І вся знімальна група сподівається, що на прем'єру батьки приводитимуть дітей, аби долучити до історії України. Юрій Орловський, Станіслав Бурчак, телеканал «Київ». Ну, ось такою видалась п'ятниця. Я з вами прощаюсь до завтра. Нехай всі новини будуть добрими. Моє вітання усім, хто дочекався на новини спорту. Українка Еліна Світоліна перемогла 15-річну співвітчизницю Марту Костюк 6-2-6-2 і вперше у своїй кар'єрі виступить в 1/8 фіналу відкритого чемпіонату Австралії з тенісу. У наступному раунді четверта ракетка світу зіграє 21 січня з чеською тенісисткою Алертовою. 27 січня у місті Рига відбудеться перший півфінальний бій всесвітньої серії боксу. У ньому зійдуться чемпіони світу за версією WBO – українець Олександр Усик та за версією WBC – латвієць Майріс Брієдіс. Наприкінці минулого року майбутні суперники вперше зустрілися віч-навіч у дуелі поглядів. А напередодні Олександр Усик зібрав прес-конференцію у столиці України, аби поділитися думками з представниками ЗМІ щодо майбутнього поєдинку та одночасно відповісти на запитання, яких у прихильників накопичилося чимало. Я соскучився. Спарринги – це спарринги, а от бой – це бой. Опасний парень, і потрібно бути максимально сосредоточеним в бою. Кого я вважаю фаворитом в другому полуфіналі? Не знаю, по моєму мненню, що це Гасі, тому що Дортика слишком багато почему-то почав розмовляти, може, чуть-чуть підгорає і таким образом хоче компенсувати. На водохреща можна просто купатися у крижаній воді, а можна перетворити цей ритуал на справжні змагання. У парку Дружби народів любителів зимового екстриму зібралося декілька сотень. Традиційні купання в освяченій річці були лише одним з елементів цього спортивного фестивалю. Танці в одніх плавках чи купальниках, піднімання гирь, усіляких видів розваг було достатньо. Але найбільша увага була прикута до найсміливіших та найдосвідченіших моржів. Тих, хто наважився не просто окунутися, а на справжні запливи. Вони відбулися на двох дистанціях – на 15 та 30 метрів. І що найбільше вражало, навіть після змагань вони не одягалися, а як вилізли з води, так і спілкувалися з друзями. А найкращі піднімалися на п'єдестал. Меня не заставило, меня и не сподвигло. Мне просто очень нравится вода, холодная вода. Я получаю большое наслаждение, удовольствие, вот когда испытываю контраст температур. И, ну, мне не холодно, мне приятно. Я больше занимаюсь просто плаванием, но закаливаюсь я только раз в год. Мені подобається екстрим, тому відчуття, коли виходиш особливо з води, воно дуже, дуже приємне. І мені це подобається, тому я і пішов, і займаюся цим. І на цьому все. Залишайтеся на телеканалі «Київ» і будьте здорові!